Війна з постійними російськими бомбардуваннями та ракетними ударами і нерухомість – це не найкраще поєднання. То як війна вплинула на житло? Чи впали ціни на нерухомість? Скільки нині коштує оренда? Квартирне питання вивчала моя колега Олена Логінова. Вона дізналася усе і про ціни, розпитала експертів, чого чекати від ринку далі. Час, коли краще купувати, а не продавати. Так можна коротко описати ситуацію на ринку нерухомості України. За покупця нині точиться справжня боротьба. На сьогоднішній день у нас покупець старий Бог. Водночас обвалу цін на нерухомість не сталося. Ніяких дисконтів 30-40-50% як прогнозували деякі ріелтори, немає і не буде. Повномасштабна війна поставила український ринок нерухомості на гальма. Будівництво призупинилося, а більшість робітників пішли на фронт. А ще проблеми з пальним, логістикою, підскочила й собівартість будівельних матеріалів. Та попри це ринок потроху оживає. Люди звикають до нової реальності, пристосовуються компанії, відбудовуються логістичні ланцюжки. То можна сказати, що 62% новобудов, які будувались в Києві до війни, вже відновили свої продажі і відновили, відповідно, роботи на майданчику. Про позитивні зрушення говорять і самі забудовники. Приміром, ця девелоперська компанія вже поновила будівництво в Києві та західних регіонах. У Львові і в Тернополі ми з початку квітня відновили будівництво. По наших київських трьох об'єктах ми відновили будівництво з 1 травня. І так загалом по більшості компаній. Тут добудова нового ЖК іде повним ходом. Тим не менш, війна внесла свої корективи. Попит на квартири в новобудовах впав у порівнянні з довоєнним періодом. Він впав в рази. Проте дуже багато людей продовжують дзвонити в відділи продажу, приходити, цікавитись. Порівняємо ціни на готове житло в новобудовах до війни і зараз. Економ-клас. Середня ціна складала $1000 за квадратний метр, зараз 900. Комфорт-клас. 1300, тепер можна знайти за 1100. І бізнес-клас – $2300 за квадратний метр до війни, і тепер ціна опустилася до 2000. Тож очікуваного обвалу цін через війну не відбулося. Ці інвестори, які вже купили житло, вони не поспішають продати його з великими знижками. Забудовники, розуміючи, що в них виросла собівартість, вони теж тримають ціну. Тобто ціна в новобудовах саме вона варіюється мінус 10-15%. Дещо краща ситуація на вторинному ринку. Там попит на квартири більше, ніж на первинці, кажуть експерти. І визначальним у виборі є ремонт. Наприклад, за ось цю двокімнатну квартиру у новобудові в одному зі столичних ЖК до війни просили $125 000. Зараз її віддають за 108. Дисконт – $17 000. Якщо на аналогічні квартири до війни був попит суттєвий, навіть можна було вибрати з кількох покупців, то на сьогоднішній день, на жаль, нема такого вибору. І зараз, на сьогоднішній день, у нас покупець старий Бог. Сплеск активності на вторинці спостерігали на початку травня. Тоді знову запрацював Держреєстр речових прав на нерухоме майно. Операції купівлі-продажу поновили. Тим не менш, продавати майно за безцінь власники квартир не поспішають. І більшість з них просто заморозили продажі, кажуть експерти. Виняток лише ті продавці, яким потрібні термінові гроші. Чимала кількість власників зараз вичікують більш сприятливих умов для продажу своєї нерухомості. Можна сказати, що сьогоднішня вартість квартир десь зменшилась на 10-30%. Вартість однокімнатної квартири на вторинному ринку нині стартує від $45 000, двушки – від $70 000, трикімнатні і чотирикімнатні квартири – від $85 000 і вище. І наступне питання – оренда. Якщо порівняти її з довоєнною, в столиці винаймати квартиру стало дешевше на 20-30%. На середину травня це було відновлення в межах 30% від довоєнного періоду, зараз це 40-45% залежно від регіону, від району столиці. А ще цікавий факт, що смаки орендарів змінилися. Якщо до війни шалений попит був саме на однокімнатні квартири, то зараз в лідери запитів вийшли двокімнатні. Причому з можливістю взяти сусіда, сусідку на підселення. Найбільше людей цікавлять багатоквартирні квартири, щоб знімати разом з кимось. Причому знімають не тільки родини, але й знімають абсолютно невідомі люди, щоб ділити орендну платню.
І все це через брак коштів у людей. Зняти однокімнатну квартиру в Києві зараз можна від 4 тисяч гривень, двушку – від 8 і трьохкімнатну – від 9 тисяч. Причому зараз власники готові йти на поступки клієнтам. Приміром, дозволяють розбити авансовий платіж на кілька разів або навіть відтермінувати його. Щодо прогнозів на майбутнє, то експерти тут одностайні. Ринок нерухомості продовжить відновлення, а разом з ним і ціни підуть вгору. 62% новобудов в Києві вже відновили продажі. Це дуже добре, адже ми говоримо про те, що ринок нерухомості може стати дійсно локомотивом відновлення економіки країни. Серпень-вересень буде більше покупців, вимушених переселенців, які треба шукати житло. Вони з сходу України приїдуть в Київ, приїдуть у Львів, у Тернопіль, і відповідно в цих містах буде пожвавлення цін і підвищення, і пожвавлення попиту. Олена Логінова, Володимир Дєдов, Сергій Килимник. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.